Хорошо. Ну что ж, как вас зовут? Сколько вам лет? Меня звуть Діма Дмитро, мені 27 років. Круто. Чим займаєтесь? До повномасштабного вторгнення Росії в Україну я займався продакт-менеджментом більшість часу. Я працював в компанії Reface. З початку повномасштабного вторгнення я став ще волонтером, і останні 10 місяців я ще й волонтер. Я співзасновник благодійного фонду. Ми робимо дві речі. Просуваємо українську культуру для західних країн і для людей з Заходу взагалі. І друге, ми допомагаємо військовим. Ми збираємо гроші, закупляємо необхідне обладнання, техніку і так далі для виконання бойових задач. Понял вас. А що означає продакт? Тому що підлітки, студенти можуть навіть не розуміти, що це. Добре. Насправді, найближча, напевно, аналогія – це такий підприємець, це людина, яка має якусь ідею, що вона хоче зробити з точки зору бізнесу, з точки зору, ми всі користуємося айфонами, ми всі користуємося якимись навушниками, комп'ютерами, ми їздимо в транспорті і так далі. І все це, по суті, можна розцінювати як продукти. Ось на прикладі айфону і його продакт-менеджером був Стів Джобс. Він побачив, десь вигадав ідею, що телефон може бути не кнопочний, а просто в форматі екрану, на який можна там натискати пальцями. І під це він зібрав команду інженерів, команду дизайнерів, команду там фінансистів, маркетологів і так далі. І зробив просто групу людей командою, яка працювала на одну ціль, а саме зробити такий телефон реальністю, тому що до цього ніхто це не робив. Це дуже такий, як великий, напевно, приклад. Моя задача, взагалі моя робота, вона стосувалась мобільних додатків. Всі з нас користуються будь-якими там додатками в телефонах, на комп'ютерах і так далі. І я займався розробкою одного з таких додатків. Ось, що це означає? Це означає, що є яка ідея, є штучний інтелект, ми такі хочемо, щоб у людини була можливість своє обличчя поставити на обличчя іншої людини так, щоб це зайняло там пару секунд, не потребувало ніяких жодних додаткових навичків, як це зробити, там фотошоп і так далі, І ось ми займались тим, щоб зробити це реальністю. У нас була команда інженерів, команда людей, які займалися штучним інтелектом, команда дизайнерів, команда, маркетологів і так далі. І всі працювали на цю одну ціль. А я був один з тих менеджерів, який відповідав за певну ділянку всього цього. Це великий дуже процес. І я одна з людей, яка відповідала за одну ділянку такого процесу. Наскільки я розумію, що це може бути трішки незрозуміло. Якщо незрозуміло, треба ще розпакувати, ви кажіть. Да, компанія Reface, де ви продакт-менеджером. Можете пару слов про компанію, щоб було понятно, в якій сфері вона? Це компанія на стику декількох індустрій. Перша – це індустрія просто інтертеймент. TikTok, Instagram, Snapchat, Pinterest і так далі. Це всі компанії, які займаються такими розважальними додатками. Це означає, що туди ви можете зайти і витратити якийсь час, просто переглядаючи картинки, відео, смішні, несмішні і так далі. Це перша індустрія. Друга індустрія – це штучний інтелект. Якщо простими словами, то це просто автоматизація ручної роботи нібито штучним інтелектом. Я не супер, напевно, зможу це пояснити в деталях і просто, але, по суті, це просто набір алгоритмів, які дозволяють автоматизувати людську роботу за допомогою комп'ютера. Це друга історія. І на стику цих двох індустрій з'явився наш додаток Reface. Він з'явився роки три тому. Це були, по суті, інженер, який спрограмував цей штучний інтелект, він вигадав його, він його розробив. Це дуже велика робота була, років 8, напевно, вона зайняла сумарно. Були люди, які відповідали більше за адміністративну, якусь там документи, фінанси, якісь юридичні моменти. І була людина, яка відповідала саме за бізнес-складову. І ось на перетині у цих людей з'явилась ідея
зробити такий додаток, зробили такий додаток. Ви, по суті, що ви можете зробити? Ви просто в додаток завантажуєте свою фотографію, вам додаток пропонує тисячі, десятки тисяч різних відео і фото з різних фільмів, кліпів, не знаю, там, з якоїсь поп-культури, і ви можете одним кліком сказати додатку замінити ваше обличчя на оригінальному відео. І це станеться буквально за декілька секунд. І цей додаток зробили українці. У 2020 році він, я думаю, що всі знають, що таке App Store, Play Market. І в 2020 році, в серпні місяці, Reface обігнав TikTok там, і Instagram по скачуванням в App Store, в американському. Тобто це дуже-дуже-дуже такий великий успіх, насправді, для будь-якого бізнесу, будь-якого додатку. Ось, напевно, так. Хорошо. А можно ли в этом додатке? Вот я смотрю игру «Герои 3». Знаете такую игру? Да. Я могу на эту игру наложить фейс? Це дуже гарне питання. Взагалі, розробка ігор – це дуже складний, дуже такий довгий процес, тому що, ну, це, напевно, один з найцікавіших, напевно, індустрій, які будуть розвиватись в майбутньому, і вони будуть ставати все ширше і більше. Коротка відповідь – ні, не можете, тому що це потребує додаткових ресурсів. Що я маю на увазі? Коли, наприклад, ви граєте в якусь гру на телефоні або на комп'ютері, ви, можливо, помічали, що комп'ютер починає більше там гудіти, якось там вентилятор у нього починає працювати більше і більше. Це означає, що ресурси комп'ютера, там оперативна пам'ять, не знаю, відеокарта, вони розганяються і працюють в незвичайних для себе умовах. Вони можуть це робити, але це складно для них. Ну, типу, потребує більше ресурсу. Так ось, для того, щоб зробити, просто накласти свій фейс на якогось героя в грі, потрібно ще більше ресурсів, ніж зараз будь-хто зміг зробити, ну, до цього часу у світі. Але нещодавно компанія Reface презентувала нову технологію, яка буде давати можливість, можливо, в майбутньому таку штуку зробити. До цього часу це було, ну, це ніхто не зробив. Тобто, наприклад, не знаю, там є гра FIFA, є там герої, є, не знаю, безліч різних ігор, там, де можна створити свого персонажа, і там є купа налаштувань, там, щоб брови собі зробити, носа, очі, там, рот і так далі. І, напевно, хтось робив таких героїв, щоб вони були схожими на, ну, на себе. Але це достатньо складно зробити, тому що ми не бачимо себе, і ми не володіємо там певними навичками, щоб прям супоставити. Але за допомогою цієї технології, можливо, і не треба буде це налаштовувати самостійно, можна буде просто себе сфотографувати. Це перенесеться одразу в гру, і у вас на екрані буде типу персонаж з вашим обличчям. Ось. І це можливо стане реальністю завдяки компанії Reface. Угу, хорошо. Як ви прийшли к своєму ділу? З чого все починалося? Починалося, я в 2015 році, взагалі я родом з Маріуполя, я переїхав в 2012 році навчатись в Донецьк, я провчався там 2 роки, і в 2014 році, коли почалась війна на Донбасі, я був вимушений переїхати в Харків. В Харкові я поступив в Харківський національний університет, економічний університет, і на кафедру там інноваційний менеджмент і так далі. І наприкінці року з'явилась можливість поїхати у Францію по обміну. Через те, що я французька була моя єдина іноземна мова, тобто яку я знав, я там навчав її з 10 класу, англійську я майже не знав. Я навчав французьку, і я подався на цей конкурс, я його виграв, і мені дали можливість поїхати на рік у Францію. Я поїхав у Страсбург, пронавчався там рік, потім в мене був вибір, чи повертатись в Україну, чи залишатись у Франції, я вибрав повернутися в Україну. І на захисті диплому я познайомився зі своїм одногрупником. Він послухав мою, ну, типу, доповідь, мій диплом, і
запропонував зустрітись, ми зустрілись, він каже, слухай, мені подобається, як ти там все це бачиш, там, що таке бренд-менеджмент, як ти бачиш розвиток компаній, приходь до мене, я запускаю новий бізнес, мені потрібна людина, як ти, я хочу, щоб ти займався маркетингом, брендингом, щоб ти формував якийсь бренд компанії для того, щоб він був пізнаваний і так далі. Я погодився, тому що для мене, в мене не було грошей, в мене було достатньо розмите уявлення про майбутнє, і я погодився, мені дали там супермаленьку зарплату на той час, ну, тобто, дуже-дуже маленьку, але я погодився, тому що це був досвід, такий реальний досвід, не просто теоретичний, а саме практичний. І я почав працювати, як там, що це було? Це був магазин, інтернет-магазин, де ми продавали жіночий одяг, і моя задача була, по суті, все, що... Така підкопотна робота, ми її називаємо. Це означає, що треба знайти товар, треба його домовитись за зйомку, щоб його відфотографувати, треба завантажити його на сайт, треба зробити дописи. Коли поступають ці замовлення, типу, треба зібрати ці замовлення, організувати логістику. Ну, коротше, ось вся ця історія. Цим займався я, і ми займалися цим, по суті, вдвох з людиною, яка мене запросила. А потім він сказав, слухай, я бачу, як ти... віддано працюєш, давай я дам тобі долю в компанії, щоб ти, ну, щоб в тебе була ще більша мотивація. Тобто не тільки зарплатня, а ще й якусь долю в компанії. Я подумав, о, класно, я погодився, очевидно. На той момент я займався ще іншими речами, я там займався стендапом, займався гумором взагалі, я з 2012 року там грав в КВК, там стендап і так далі. І я був, ну, я погодився від цього всього відмовитись для того, щоб будувати, можна сказати, свою кар'єру. І це був такий певний підприємницький досвід. Через деякий час ми з ним, з приводу того, як розвивати компанію далі, ми не зійшлись, ми просто по-різному це бачили. Я хотів більше працювати з поточними клієнтами, щоб вони нам витрачали більше грошей з нами. А він хотів залучати більше клієнтів. І я розумів, що якщо ми залучимо більше клієнтів, ми не зможемо впоратись просто з навантаженням. Тому я вирішив піти, і в мене був друг, з яким ми сиділи на кухні, і такі, блін, а ми знову пропустили концерт нашого улюбленого там артиста. А давай спробуємо вирішити цю проблему, щоб такого в майбутнього не ставалось. Щоб, ну, давай ми зробимо якийсь додаток, який буде знати твої музикальні там побажання і інформувати тебе про наступні концерти. І це, по суті, що перший досвід з цим інтернет-магазином, що другий досвід з спроби побудувати такий додаток, це такий на стику підприємництва і продакт-менеджменту, як я потім про це дізнався. Вдалі в мене була низка якихось там підприємницьких досвідів, але в цілому підприємець і продакт-менеджер – це достатньо схожі професії. І тому, коли в мене в черговий раз не вдалося побудувати партнерські відносини зі своїм партнером, з яким ми запускали компанію, я вирішив, що годі з мене всяких партнерів, я хочу трішки спокійного життя, хочу працювати по графіку і мати обмежену відповідальність. І так я дізнався про там вакансію в Києві, я на той момент жив в Харкові, я дізнався про вакансію в Києві, спілкувалися ми з хлопцями, які мене наймали десь місяць. Врешті-решт вони запропонували мені доєднатися до їхньої команди. Я зібрав речі за пару днів і переїхав в Київ. Напевно, це так, ну, така дуже коротесенька історія, як я потрапив в професію. Хорошо. А в дітстві ви о чому мечтали, ким хотіли бути, чим займатися в будущем? В мене, напевно, було декілька напрямків і мрій. По-перше, я дуже любив конструктор Лего, просто обожнював. Я постійно, в мене було там три комплекти якісь, і я постійно з них щось збирав. І мені подобалось креслення в ліцеї, я навчався в ліцеї, і моя мама казала, що може це задатки на архітектора. І насправді я прям думав про це, ну, достатньо активно, але в якийсь момент в мене було інше хобі ще, я займався музикою, і мені дуже хотілося стати музикантом. На той момент я читав реп-музику, я вигадував, типу, слова, я писав музику, в мене був друг, з яким ми мали групу, і ми їздили по фестивалях в межах там Донецької області і Запорізької. Грали на фестивалях, виступали, там займали якісь призові місця. І мені це дуже подобалось, тому що для мене це була така певна гра.
що конструктор Лего, що там писати музику і виступати. Але, напевно, через те, що я не розумів, і в мене не було в оточенні людей, які могли б дати якийсь імпульс, могли б підказати, як на цьому можна там створювати гроші, що взагалі на цьому можна створювати гроші, я, ну, такий, ну, напевно, це не серйозно, і, напевно, треба поступати на якусь серйозну професію. На мене не було тиску зі сторони батьків, ну, там, великого якогось, що, типу, ти на цьому не зможеш прожити. Не було такого. Просто не було розуміння, як на цьому можна, як на це можна жити. Це зараз я розумію, що на це можна жити, якби я останні 15 років тим займався, ну, важливо з цього, щоб вийшло. Але, да, напевно, дві основні речі, які мені дуже-дуже подобались, це архітектура, щось будувати, щось конструктувати. А, я ще грав, була така гра Sims, і там ви створюєте персонажа, будуєте для нього там дім і якось граєте. Я пропускав завжди частину, тобто я там створював просто якихось персонажів, прописував собі коди, щоб в мене було необмежено грошей, і просто будував там квартири, дома, бла-бла-бла-бла-бла. І як тільки я добудувався, все, я обнуляю гру і роблю це знову. Тобто я постійно це робив. Тому так, да, архітектор і музикант – це те, що я хотів робити. Угу. Хорошо. А в дітстві у вас були случаї заробітку, коли ви где-то щось підробітували? Да, було. Напевно, перший раз, коли я пам'ятаю, мені було років 12. У моєї мами є рідний брат, тобто мій рідний дядька, і у них з дружиною є дім, ну, дача. І я щось не пам'ятаю, мені потрібно було якихось там 50 гривень, щоб щось купити. І я попросив цих грошей у мами або у дядьки, і вони сказали, а заработай. Я такий, окей, як? І вони сказали, у нас там на дворі проміж пліток проростає трава, треба нарвати цю траву, і тоді ти заработаєш там, не знаю, 50 гривень. Я такий, іде. І я пішов це робити. Я витратив, напевно, години 4, в мене супер сильно боліла спина, я прям вже ненавидів ці 50 гривень, цю взагалі роботу, але я, ну, там, в якийсь момент, там вже третя година, і моя мама, і моя тітка, вони бачать, що я це роблю, бачать, як я страждаю, і вони допомогли мені закінчити, але там 80-90% ділянки нарвав я. Ось, я нарвав це все, там, спакував по пакетах, і все, я так заработав свої перші 50 гривень. Хорошо. От зараз, продакт – це ваше любиме діло, чи це просто заробіток? Напевно, через те, що сумарно я працюю в цьому років 8 або 7, не знаю, я можу сказати, що я трішки, знаєте, як наситився цією професією, тобто вона мені подобається. Я... Давайте я так відповім. Я не хочу більше працювати в компаніях, тому що це, ну, як я проводив паралель з підприємництвом, це дуже схожі речі. І коли ти підприємець, в тебе максимальна відповідальність за те, що ти робиш. Тобто всі помилки, всі успіхи – це твоя відповідальність. І мені дуже подобається відчувати цю відповідальність. Тобто якщо навіть я роблю якесь неправильне рішення, і це має наслідки для бізнесу, для компаній, для там людей, з якими я працюю, це моя відповідальність, я її відчуваю. Але в мене є можливість приймати будь-який вибір. Коли я працюю в компанії, в мене відповідальність достатньо обмежена. Тобто завжди є людина, там директор, мій начальник, який має цю відповідальність фінальну. І навіть якщо в мене одна позиція з приводу, яке рішення треба прийняти, мій директор має право і свободу, і можливість прийняти інше рішення, з яким я не погоджуюсь. І, напевно, за останні ось там скільки-то років я просто впевнився в тому, що я хочу мати фінальне слово. Ось, типу, для мене це дуже важливо. Тому я не хочу йти працювати ще раз на когось, але мені цікаво будувати щось своє. Ну, робити свої проекти, розвивати свої продукти там, де в мене є фінальна відповідальність. Або я її можу, ну, делегувати. Тобто я можу найняти людину і сказати, ти відповідаєш фінально за там цю ділянку. І все. Тому перша частина відповіді. Мені подобається ця професія.
І я б хотів би з нею розвиватись далі, тому що в мене вже є досвід, в мене є вже розуміння, там, що можна робити, мені цікаво це робити. Я поробив дуже багато ручної роботи для того, щоб зараз мати можливість її не робити. Але у той же самий час мені цікаво заходити в якісь інші індустрії, в інші професії. Тобто пару років тому в мене було таке професійне вигорання, це коли... Я щось роблю, а воно не дає мені тих результатів, які я хочу. І в мене було таке спустошення. І що я зробив? Я почав займатися дизайном. Я прозаймався цим 2 роки, паралельно зі своєю роботою. Да, я почав займатися дизайном інтер'єрів. В мене було декілька клієнтів, яким я зробив повністю з нуля, починаючи з ідеї, там концепт, план і до стану готової будівлі. Тобто це була така моя віддушина. І в той момент я відчув, що я маю можливість в мене. Ну, тобто, це не заборонено, це можливо. Да, це займає якийсь час, але в цілому в мене є свобода переходити в якісь інші професії. Тому зараз мені дуже цікаво повернутись в музику, і мені дуже цікаво почати знімати кіно. Тому я думаю, що я буду продовжувати займатися своєю професією, тому що вона приносить мені гроші. Я розумію, як з цього доставати гроші, і на ці гроші буду мати можливість займатися тим, що мені подобається. План такий. Ну, подобається більш, маю на увазі. Хорошо. Музика і кіно. В какую, ну, какая именно музика, куда ви ходите свої сили більше, і какое кіно? Стосовно музики, я не пам'ятаю, з якого віку, але я дуже хотів навчитись грати на піаніно. У нас не було можливості придбати додому піаніно, тому я цю ідею і мрію завжди відкладав. Але пару років тому я такий, ну все, цей час настав, треба вчитись. І я купив спочатку дуже маленьку таку міді-клавіатуру, вона така дерев'яна, знаєте, взагалі, ти просто натискаєш на клавішу, воно аж відпружинює, ну, настільки воно не натуральне. Але я почав грати спочатку сам, почав щось в Ютубі дивитись, як там зіграти таку мелодію, і потім, я там пограв 1,5 роки, потім я знайшов собі викладача, який зміг мене, ну, як допоміг мені достатньо сильно прогресувати за обмежений час, тому що він молодше мене, але він там грає на 15 інструментах, він концертний музикант групи Анука, тобто він з групою Анука постійно їздить в тури. І дуже-дуже талановитий хлопець, і він просто дав мені якісь базові аспекти, і в мене прям гра почала суперсильно прогресувати. Тому, якщо стосовно музики, я слухаю всю музику, яка є. Ну, типу, є просто жанри, які я слухаю менше, там, типу, якийсь тяжолий рок, мені складно його слухати. Але я дуже люблю там неокласику, я дуже люблю електронну музику, я дуже люблю хіп-хоп, я дуже люблю там, не знаю, джаз, якийсь неоджаз і так далі. І тому в мене тут є 2 напрямки. Перше, я хочу поглиблювати свої навички грати на піаніно. Тобто просто, щоб була можливість сісти і на слух підібрати якусь пісню, просто зімпровізувати, і щоб це звучало класно. Це перше. Друге, це, напевно, електронна якась музика. Тобто в мене є там перелік артистів, яких я дуже люблю. Там є електрогітара, там є якісь там клавесіни і так далі. Там дуже такий навалювастий біт. Ось, і я хочу спробувати піти туди, але я відчуваю, що якась моя музика, яку я буду вже сам вигадувати, вона буде десь на стику. Тобто це буде якесь піаніно як база з наслаюванням якоїсь електронної музики. Це стосовно музики. Стосовно кіно, мені подобається дуже документальне кіно, але я взагалі себе не бачу як документаліста. Ну, можливо, там час від часу так, але в цілому це просто якесь жанрове кіно. Не знаю, тут з кіно насправді трішки інша ситуація. Мені здається, щоб знімати кіно, треба мати щось, що ти хочеш сказати цьому світу. Тобто, якщо, не знаю, там, ти хочеш сказати світу, як ти відчуваєш якусь історію, як ти дивишся на якісь речі, як ти сприймаєш цей світ, як ти сприймаєш якусь конкретну ситуацію. Тобто, коли в голові є ця ідея,
під це вже можна зібрати сценарій, під це можна спланувати зйомку і так далі. Тобто мені здається, що з цим найголовніше. З музикою, мені здається, трішки інакше. З музикою, звісно, також можна мати щось, що ти хочеш сказати світу, і також саме передати, як ти його відчуваєш. Але іноді мені подобається музика просто тому, що це музика. Музика – це більшість часу, я більше слухаю музику, ніж спілкуюсь з людьми насправді. Тому з кіно, не знаю, це буде залежати. В мене є одна ідея, яку б я, напевно, хотів би розкрити, а форми її я ще не знайшов. Я точно знаю, що це буде короткометражне, не знаю, 5-10 хвилин, щось дуже маленьке. Просто щоб почати, щоб спробувати. Ось. Хорошо. Так, поїхали далі. Такі творчі немножко питання. Представте, що ви можете зустрітися з любим професіоналом и позадавать ему вопросы. С людьми каких профессий вам интересно было бы пообщаться? Кому бы вы хотели позадавать вопросы, поспрашивать? Це точно будуть музиканти і режисери, і оператори. Да. Є фільм такий «La La Land», його зняли два други. Це Джастін Хурвіц, композитор, і Дам'ян Шазел, це режисер. Вони навчалися разом в Лос-Анджелесській школі, не пам'ятаю, як вона називалась, і вони готували це кіно 6 років. І саундтрек, то, що написав композитор для цього фільму, настільки сильно резонує зі мною, що я просто слухаю це вже 4-5 рік, напевно, поспіль. Тому, напевно, я точно хотів би зустрітись з композитором Джастіном Хурвіцем і Хансом Циммером. Це два найулюбленіших мої композитори. І вони пишуть музику для кіно здебільшого. Тобто вони не пишуть щось окремо. І з режисерами, так. Да. З режисерами той же Дам'ян Шазел, той же Крістофер Нолан, не знаю. І напевно, сестри Вачовські, які зняли «Матрицю». В мене просто взагалі є три улюблених фільми. Це «Матриця», це «Інтерстеллар» і це «La La Land». Тому хорошо. Да. Тоді, може, ще і книжки якісь є цікаві, любимі? В мене є улюблені книжки, але я поділюсь однією, напевно. Вона називається «Surely You Kidding, Mr. Feynman». Вона перекладається як «Напевно, ви жартуєте, містер Фейнман», або якось так. Я просто читав її ще у часи, коли я розмовляв російською більшість часу, і читав я її російською. Російською вона називається «Ви, звісно, шутите, містер Фейнман». Це книжка про Нобелівського лауреата фізика, одного з авторів і учасників Манхеттенського проєкту, внаслідок якого була вигадана атомна зброя, бомба. Але це книжка, яка, напевно, в якийсь момент просто мене перевернула з ног на голову. Це книга, набір історій від одного зі студентів Річарда Фейнмана про його життя. Чому вона так мене вразила? Тому що, незважаючи на його статус, на його досягнення, на його, це майже Альберт Ейнштейн, просто менш відомий, але по значимості для фізики, для світу науки, для взагалом для всього світу, це глиба, це дуже-дуже велика людина. Але він, незважаючи на свій масштаб, він завжди залишався простим, дуже простим, дуже веселим чоловіком, дуже простою людиною. В якийсь момент він поїхав з MIT університету в Бразилію, щоб грати на барабанах. Навчитись грати на барабанах, і в якийсь момент навіть прийняв участь в карнавалі в Ріо-де-Жанейро. Потім в нього було хобі, він намагався взламувати ці сейфи. І він взагалі на світ дивився не через призму формул, якихось він завжди дивився дуже сильно в корінь. Наприклад, він розповідав цю історію в книжці, що йому його батько ставить питання: ось ти їдеш на велосипеді, що змушує велосипед рухатись? І, напевно, як більшість людей в школах і так далі, вони б відповіли: енергія. А батько Фейнмана каже: ні, не енергія, а сонце.
Чому сонце? Тому що сонце світить на планету, там відбуваються якісь певні процеси, росте трава, цю траву їсть коровка, коровку потім їсть людина, людині це дає енергію, і людина вже може крутити типу велосипед. І тобто, ну, це повністю інше світосприйняття і світогляд взагалі людини, тому це єдина книжка, яку б я, напевно, радив би прочитати просто кожній людині. Особливо, напевно, в там в школьному віці. Хорошо. Очень хорошо идет интервью. Вы как себя чувствуете? Жив? Есть еще силы на пару вопросов? Да, я супер. Супер. Хорошо. Погнали. Так. Представьте, что вы можете побывать в любой компании, ходить, смотреть, как там все устроено. Вопрос. Где бы вы хотели побывать? Ну, напевно, ще рік тому я б відповів би, не знаю, якийсь TikTok, якийсь там Apple і так далі. Але зараз для мене, знову ж таки, повертаючись до музики і до кіно, стосовно кіно, я б поїхав би в Голлівуд і подивився, як там відбувається вся ця майстерня, як створюється кіно. А з приводу музики, я поїхав би в Лондон. В Лондоні є декілька дуже крупних, дуже великих таких звукозаписних лейблів, там, де знаходяться більшість моїх улюблених артистів. Тому я б хотів би потрапити саме на їхню студію і подивитися, як вони працюють, як вони створюють те, що вони створюють. Угу, хорошо. Якщо вам дати всі необхідні ресурси, гроші, команду, НЛО прилетить, поможе. Вопрос, що би ви хотіли зробити? Зробити, создати, вложити в себе, кем-то стати, змінити вокруг, розрушити, що угодно. Куди би ви направили цю енергію? Я насправді в мене є ще частина, я там розповідаю кіно, музику і так далі, але в мене є інша частина, яка веде мене по волонтерській діяльності. Тобто волонтерська діяльність – це я просто купу свого часу вільного, замість того, щоб витрачати на кіно, на музику, там, я витрачаю його на те, щоб приблизити перемогу України. Для мене це супер важливо, тому що вдруге за 8 років як там якась людина, якісь люди вирішили забрати те, що будували мої друзі, моя сім'я, незнайомі взагалі люди мені, те, що вони будували все своє життя. І мене це дуже сильно злить. Я, ну, це прям така, це дуже чітка емоція. І я просто для себе внутрішньо вирішив, що до перемоги я буду займатися волонтерством. І окрім волонтерства, в мене є ще інша частина. Це така, я про неї час від часу думаю, це піти працювати у владу, піти працювати там в політику, займатися якимись соціально активними проектами і так далі, і так далі. І я думав з приводу того, куди б я, напевно, пішов би, якщо б я вже приймав би рішення. Тут є декілька моментів. Перше, напевно, я пішов би в Міністерство освіти, тому що я вважаю, що з освіти нового покоління, нових поколінь людей може сформуватись взагалі нова країна. Тобто те, як молоді люди думають, які рішення вони приймають, за чим вони йдуть, що для них цікаво, які в них є ресурси, це все дуже, ну, це надважливо, мені здається. Тому один з варіантів, я пішов би просто будувати якусь систему освіти. Ну, звісно, не сам, звісно, з залученням, не знаю, найкращих людей, яких можна до цього долучити, з залученням іноземного досвіду. Зі Швеції, з Австралії, з Канади, не знаю, там з Німеччини і так далі. Тобто я перебудував би нашу систему освіти. Тому що я пам'ятаю, як я навчався в двох школах, в трьох університетах сумарно, і за кордоном в тому числі. І я, ну, типу, мені як дорослій людині, я вже так озираюсь назад і думаю, що б можна було б зробити інакше. Це перша історія. Друга історія, я пішов би робити декілька речей. Я пішов би боротися з корупцією, і я пішов би будувати економіку країни, тобто систему економіки, по якій буде потім функціонувати вся держава. Як будуть функціонувати різні компанії між собою, які будуть там відносини між компаніями і людьми, між покупцем і компанією, ну, так далі, і так далі. Тобто зараз в Україні не дуже класно цим м'яко сказано, але не оптимальна система економіки, не оптимальна економічна система. Тому я пішов би її також перебудовувати. Це перша відповідь на ваше питання. Друга відповідь.
що б я робив? Я б записав би музикальний альбом, я б зняв би повномасштабне якесь кіно, і я б побудував би компанію. Зараз, прямо зараз, ми в процесі запуску поки що не дуже великого, не дуже обмеженого, але запуску компанії, яка буде допомагати людям навчати розмовну англійську мову. Через те, що я прямо зараз в Нью-Йорку, я приїхав сюди по волонтерських справах, і, як я згадував вже, моя перша мова була французька, і англійську я почав вчити десь в 2018-2019 році, ну, десь так. І це забирає дуже багато часу, насправді, вже в дорослому віці, її практикувати. Коли ти, ну, ще там в школі, коли ти ще дитина, тобі значно легше це робити, тому що набагато менше про що думаєш. А вже в дорослому віці я розумію, відчуваю по собі, я бачу по іншим людям навколо себе, що їм складно дається саме розмовна англійська. Тому там ми зараз займаємось тим, щоб зробити рішення, зробити продукт, який буде допомагати людям значно скоріше, швидше навчати саме, як розмовляти англійською. Не які там правила, які там коми, не знаю, предлоги і так далі. Це все просто про розмовну. Це перше. А друге, не знаю, я б відкрив би кав'ярню, я б відкрив би ресторан, я б відкрив би просто якийсь коворкінг, якесь місце, де всі могли б працювати разом. Я б відкрив би якусь резиденцію для талантів, куди б можна було б запрошувати, не знаю, умовно, давайте уявимо, ми зробили резиденцію, туди оголошуємо набір. 20 людей подають свої заявки, отримають запрошення, і там запрошення на двотижневу якусь сесію по досконаленню сценарного майстерства. І на цей інтенсив ми запрошуємо якихось голівудських сценаристів, які будуть ділитися своїм досвідом, які будуть модерувати, як не навігувати, а допомагати загалом людям, сценаристам, опановувати це краще. В мене дуже багато ідей. В мене ідей, насправді, більше, ніж є можливостей. В мене прям є списочок, взагалі, речей, які я хочу зробити за своє життя. І там, не знаю, порядок 30 різних ідей і мрій, які хочеться втілити. Але основні, напевно, я проговорив. Тобто є ось ця якась соціально-активна позиція, це з приводу щось зробити для країни, частину якої я себе відчуваю, а друге – це вже особисто моє, те, що мені суперсильно подобається. Це кіно, це музика, це проєкти, це там якісь продукти і так далі. Хорошо. Ну, давайте заключительні вопроси, вони прості. Общий меседж, послання, совети подросткам, студентам. Вот. Ну, перше, напевно, те, що я хочу сказати, це навчитись чути і довіряти собі. Я пам'ятаю просто ці моменти, коли я був там ще в школі, і я відчував, що мені треба продовжувати займатися музикою, я хотів це робити. Але через те, що зовнішній світ, напевно, на мене суперсильно тиснув, я відмовився від цього. Я шкодував про це декілька разів. Зараз я вже не шкодую, тому що я вже це пропрацював, так би мовити. Але в цілому, якби в мене була навичка прислуховуватись до себе і робити те, у що я вірю, те, що я хочу, не зважаючи на те, що відбувається в зовнішньому світі, що мені кажуть батьки, що мені кажуть друзі, викладачі, ніхто. Тому що врешті-решт ми все одно повертаємось до себе. Це, мені здається, що кожна людина повертається до себе. Це перше. Друге – це шукати те, що для вас нібито гра, а для інших людей це виглядає як робота. Наприклад, я можу займатися якимись там розрахунками в Excel, ну, просто годинами. Я можу там просто зникнути. Я можу зробити 500 графіків, які можуть і не завжди типу корисні, але я, ну, для мене це гра, для мене це просто конструктор. Також саме для мене конструктор був Лего, також саме для мене конструктор це збудувати якийсь план квартири або офісу, або коворкінгу, неважливо. Для мене гра це, не знаю, ходити з телефоном або з фотокамерою, фотографувати просто все навколишнє. І друге – це просто шукати те, що для вас є грою, і йти за цим. Тобто не відкидати це може бути дуже різні речі.
Комусь може просто там подобатись малювати, комусь ходити наспівувати собі, все що завгодно. Просто щось має бути таке, як гра. І мені здається, що це задаток такої суперсили. Якщо ви туди підете, то з часом це може просто перерости в якусь дуже-дуже цікаву сторону вашої особистості, можливо, навіть якусь частину кар'єри, там, так далі, так далі. Мені здається, що все з цього починається. Комусь подобається вигадувати історії. Класно, треба їх вигадувати більше, треба займатися, треба на це виділяти час. І, напевно, третє – це такий мікс між працездатністю, взагалі, ну, бажанням працювати. Тобто не буває в житті моментів, які даються без роботи. Тобто на все треба витрачати себе, свій час і так далі. Це перша частина. А друга частина – це і доводити, і не доводити справи до кінця. Тобто якщо ви відчуваєте, що цю штуку не треба закінчувати, кидайте. І якщо ви відчуваєте, що цю штуку треба закінчувати, але дуже мало сил, треба дожимати. І ось ця здатність закінчувати, доводити справи до кінця, вона дуже важлива в дорослому віці, ну, взагалі у світі. Тому що люди нас приймають через наші результати, через те, що ми зробили. Не через те, які ми всередині класні, які ми там глибокі і так далі, а через те, що ми зробили. І це, насправді, можливо, місцями це може здаватись не дуже справедливим, але насправді це нормально. Нічого такого тут немає. Це просто треба як змиритися з цим і піти за цим. Хорошо. Да, напевно, це все. Угу, хорошо. Так, я тут в процесі ще один вопрос добавлю. Если взять в будущем, о чем бы вы хотели рассказать в будущем или научить чему-то подрастающее поколение? Є один дуже класний інвестор, інвестор-філософ сучасний. Його звуть Наваль Равікант. Він народився в Індії, а потім сім'єю переїхав в Америку. І я дуже раджу познаходити його якісь там інтерв'ю і так далі, послухати, тому що він, ну, він достатньо популярний в обмежених кругах, колах, але достатньо невідомий для широкої публіки. Так ось, він розповідає про таке майбутнє, коли всю роботу, яка там, не знаю, там щось прибрати, щось полагодити і так далі, це все будуть робити роботи, а люди будуть займатися тільки творчістю, тільки творчими професіями. І мені здається, що в цьому настільки багато сенсів і, ну, такого якогось драйву життя, що перше, чому б я хотів би навчити, це щоб кожна людина відчула в собі частинку креативності і розвивала її. А друге, це, о, тут насправді декілька речей. Друга річ, це емпатія. Ну, тобто, коли я кажу, що треба прислуховуватись до себе, і незважаючи на те, що кажуть люди зовні, це не означає, що треба від всіх закритись, ні з ким не розмовляти, всім відмовляти, поводити себе агресивно. Це про те, що у вас, ну, типу, це внутрішній стержень, який має бути. Але окрім цього, має бути емпатія, має бути бажання спілкуватися з людьми, має бути відкритість до людей. Люди іноді кажуть не дуже класні речі, але не завжди вони хочуть їх казати, або не завжди вони це мають на увазі. І треба розвивати ось цей емоційний інтелект для того, щоб вміти слухати, вміти розуміти, відчувати, коли щось треба казати, коли щось не треба казати, коли комусь треба підтримка, а кому колись потрібно відпустити і дати простір. Тобто це така емпатична, емоційна, інтелектуальна річ, яку мені б хотілося б, щоб більше людей опановували в цьому світі. А третє, не знаю, третього, напевно, ці дві речі. Хорошо. Почему ви решили уделить время своє свободне і ответить на вопросы? Зачем оно вам? Ну, вам же это особо никакой выгоды не несет. Зачем вы это делаете?
Насправді це ще й найкращий час взагалі у, ну, в моєму дні з точки зору продуктивності, там свіжості голови і так далі. Це мій пік. І ми зараз з вами тут. Чому? Тому що, ну, напевно, я проговорив це частково, що для мене дуже важливо це, яким буде наступне покоління. Я супер молодий. Ну, типу, мені 27 років. Це просто для когось в Америці і в Канаді це початок кар'єри, щоб ви розуміли. Це в Україні люди в 27 вже мають 10 років досвіду. А в Америці і в Канаді це просто початок життя. Це люди закінчують університети, знаходять першу роботу, з'їжджають з домівки батьків і так далі. Тому це достатньо молодий вік. Але я розумію, що зараз діти 10, 12, 15 років, 8 років, за 10 років вони вже будуть тими, з ким ми будемо створювати щось нове. Це будуть люди, які будуть створювати нову країну, які будуть нести нові сенси, будуть щось модифікувати, щось змінювати і так далі. І я дуже цьому радий, я дуже цього чекаю, я дуже люблю спілкуватися з молодими людьми. І в мене є друзі в компанії, яким по 20 років, я легко знаходжу спільну мову з там 17-річними людьми. Я будував навіть один проєкт для зумерів. У нас там вік був від 13 до 18, це основна аудиторія. Я дуже люблю молодих людей. І мені здається, що це просто, коли мені є що сказати підростаючому поколінню, і коли в мене є можливість завдяки вам це зробити, при тому, що я не хочу там з себе когось налаштовувати, я просто хочу передати ті речі, які, на жаль, я не отримав в своєму, ну, коли я був підлітком. Де все, ось, де, і все. Тут ніякої там місійної якоїсь складової немає. Є оця частина про освіту, що я хотів би займатися освітою, але наша зараз з вами розмова для мене не має системного характеру, тобто я це не роблю системно. Але якщо в мені випадає така можливість, то я з задоволенням її використаю, витрачу найкращі свої ресурси, свій час і так далі, для того, щоб спробувати щось донести, і, можливо, комусь, навіть одній людині з тисячі, щось зрезонує, і вона щось для себе візьме. Для мене це буде достатньо. Дякую.